Ми втратили дорогу, світлу, чуйну людину, творчість якої відома українцям та закордонній публіці. На 75-му році життя помер Микола Кацал, український хоровий диригент, лауреат національної премії імені Тараса Шевченка, народний артист України, художній керівник та засновник Львівської академічної чоловічої хорової капели «Дударик», яка має широку географію міжнародних концертних турне. Поховають відомого митця на Личаківському цвинтарі у Львові. Висловлюємо співчуття рідним та близьким Миколи Кацала.